Були якісь човни, 38 від ДСНС, 7 нас поліція і волонтери близько 30. Нарощуються сили засоби. Артезіанська це вороніть. Це просто. Як лікарі? Добре, добре, добре. Годують, добре. Не годують нас добре. І таблетки дають, все дають. Ви молодці, що ви так проходите такі випробування. Ми допоможемо все, що треба відновити. Ми великі люди. От коли ми слухаємо вас, ви просто нас морально підтримуєте. Як би тяжело не було. Вам спасибо. До побачення. До побачення. Набагато. Да, одужуйте, до побачення. До побачення. Ви молодці, під обстрілами лікуєте, допомагаєте людям. У вас великий дефіцит з лікарями, тому що через війну багато хто поїхав. Ми зрозуміли, всі сигнали ваші отримали. Я думаю, що ми обов'язково допоможемо з цим. Ну, вам дуже вдячні за вашу велику роботу. Ви героїчні люди. Дякую ще раз. Дякую, що ви нас відвідали. Я задоволений. Дякую. Задоволено. Все, що потрібно, кажіть.